і Аліною назвали рідною усім. І тепер для мами Доня, а для тата син. Подивіться, чи я гарна, як журинки очі, рученята ніжно білі, тонкий стан дівочий, або стан калини зерна, шовкові волосся. Мамо, тату, як таку красу вам створити вдалося? І ще крихіткою знала я своє коріння, побажала рід батьківський, я його насіння. І усі поради тата, і пісні матусі, руки теплі, ніжні діда, і казки бабусі. І в молитвах я до Бога руки простягаю, пошли, Боже, щастя, сестрам, татові і мамі. А сорочка мама.